І ми знаємо, що нас міняє. Нас міняє істина. Ми стаємо вільні. Істина дає нам пізнання Христа і такого, як Він є. Слово справді тоді відкривається. І тоді ти можеш зрозуміти, а що хоче Бог? А він нічого не хоче, Він хоче, щоб ти повірив. А що хоче Бог? Щоб так, як він був вірний. Щоб і ти став вірний. Дивіться, Христос, яка вірність Отцю, який приклад для нас. І ми знаємо, що Він був вірний. То чому ми, називаючи себе християнином, називаючи себе віруючим, не хочемо бути вірними? А як бути йому вірними? Та через слово, там все написано, яку вірність пропонує нам Бог, а Він пропонує таку вірність, в якій ти будеш завжди в радості. Що завжди буде мир в тобі? Ми знаємо, що народжені згори ми маємо вже свободу. Ми можемо справді уподоблюватись Христу. І це теж вірш за віршом. Ісус Христос вчить. Навіщо Ісус Христос вчить учнів? Просто щоб вони виконували закон. Щоб вони любили, щоб вони не крали, щоб вони не вбивали, що цього сидить Ісус Христос і вчить. Ні. Ісус Христос вчить їх, щоб вони були як Він. Коли в тобі Христос, коли в тобі Дух Христа, в тебе спротив до гріха. Ти спасений благодаттю через віру. І ми це знаємо. Ми знаємо, як спасатися. Чому ми пройшли через це. І ми знаємо, що Ісус Христос заклав в словах, хто не народиться згори, царства Царство Божого не побачить. І ми шукали, кожен шукав, а що це за слово? А як бути? А як це народитися згори? І ми знаємо, як це зробити. Якщо ти шукаєш, приходь. Приходь. І я вірю, що ти. Що Бог не забереться. просто ви прикличете Його ім'я. Ви покаєтеся. ви зречетеся цього світу, щоб стати новим творінням, з новим розумом. Тому маса людей говорить, що вірять, маса людей говорить, що вони християни, але вони ніколи не пізнали Христа, ніколи не чули Його голосу. Їм і слово закрите. Вони кажуть, що нам вистачить те, що там священник нам скаже, чи те, що пастор. ой, така була проповідь, така м'ясиста, така все. Самі читають Євангелію, але та Євангелія не проходить через їхнє серце. Вони лишень таким людським розумом, читаючи її, думають, що вони виконують волю Божу, пізнають слово. Вони не пізнають слово, вони просто читають слово, запам'ятовують і можуть переказувати слово. Вони можуть його говорити на пам'ять, але вони не живуть цим словом.